Вітаю усіх, хто приєднався до файного ранку. До вашої уваги черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. У полі між селами Вівся та Золота Слобода Козівського району мисливці знайшли тіло 15-річного Віктора Груб'яка. Вони повідомили до поліції. Поліцейські встановили особу загиблого. Про це новинам Суспільного повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, під час поверхневого огляду на тілі підлітка ознак насильницької смерті поліцейські не виявили. Правоохоронці припускають, що хлопець, повертаючись додому, ймовірно, заблукав та пішов у напрямку Козівського цукрового заводу. Остаточна причина смерті неповнолітнього буде відома після проведення судово-медичної експертизи, розповів Сергій Крета. Нагадаємо, хлопець пішов з дому ввечері 21 листопада. Востаннє його бачили близько першої години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Поліцейські, рятувальники, односельчани весь цей час розшукували хлопця. У Бережанах із другого поверху випав 4-річний хлопчик. Це сталося учора о 15-й годині, повідомив новинам оперативний черговий обласного управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, дитину із трусом мозку госпіталізували у Бережанську центральну лікарню, а в обласному центрі із ножовим пораненням до лікарні швидкої допомоги доставили 30-річного тернополянина, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Виклик надійшов о 23:20 на вулиці Шевченка, 19. Обставини події з'ясовує поліція. Виставку робіт випускників Тернопільської художньої школи впродовж двох тижнів можна побачити в арт-галереї спілки художників. Про це кореспондентам Суспільного повідомив директор цієї школи Сергій Музика. Виставку організували з нагоди 45-річчя навчального закладу. Директор художньої школи Сергій Музика розповів, над формуванням виставки працювали понад два тижні. 90% – це роботи, так звані випускові роботи, які творяться випускниками і зберігаються у нас в художній школі. І плюс у нас частина експозиції – це роботи наших викладачів чудових. Техніки різні. Тут ви бачите від іконопису, тут ви бачите витананку, тут ви бачите батік, тут бачите концептуальне мистецтво. Навіть збереглася робота першого директора нашої школи, пана Григорія Кузьменка. Єдина робота, яка експонується зараз. Він ще в 80-х роках зробив роботу по Голодомору, коли ще про Голодомор ніхто не говорив. Софія Кухарук закінчила художню школу минулого року. На виставці представлена її дипломна робота. Вона намалювала Богдана Ступку в образі Тараса Бульби. Дівчина розповіла, що її надихнуло на написання картини. Мені дуже сподобався цей образ. Я виконувала в декоративному стилі портрет і працювала над ним приблизно 4 місяці. Я вважаю його одним українським діячем, актором. Мені дуже подобається саме цей образ в і вважаю, дуже добре він зіграв у фільмі. На виставці представлені роботи ручного ткацтва. Одна із них – випускниця Юлії Мацепи. Над самою водою верба похилилась. Це ілюстрація до вірша Тараса Шевченка. Її назва «Біля води верба похилилася», адже Тарас Шевченко – це щось вічне. І саме тому я брала цю тему. Це частинка декоративно-прикладного мистецтва. Адже воно завжди краще давалось мені, ніж живопис, наприклад, чи рисунок. Саме тому я обрала гобелен як дипломну роботу. Я працювала над ним півроку. Це була зима, і було дуже сильне очікування весни. І саме тому верба. Вона мене завжди асоціювалася з весною. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні о 10-й годині у дитячому садочку номер 3 розпочинається благодійна акція «Ми – помічники Святого Миколая», розповіла новинам завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. За її словами, 140 дітей вироблятимуть медово-імбирні пряники для вихованців міських сиротинців. Очікують виготовити 400 пряників. Їх розвезуть дітям-сиротам 18 грудня. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.